Ми не хворіємо, тому що ми на травах постійно. Говорить 73-річний житель Головчинці Андрій Бедрій та показує рослину, яка, каже, допомогла йому після двох інсультів і операції на серці стати на ноги. Це астрагал шерстко-квітковий. Перш за все для себе, для своєї сім'ї, для своїх рідних. Підеш в аптеку, воно ж і все дорого, і там одне лікуєш, а друге. Чоловік говорить, півтора місяці п'є відвари астрагалу та переконує, відчув дії рослини на організм. Не омоложується, ну просто перестає старіти. Краще сплю. І так себе трошки краще почуваю, бо тому ж постійно ходив, шатався після інсульту. Насіння астрагалу, говорить, шукав довго, спершу за кордоном. Зернинка євро туди-сюди, але налічі немає. Потім знайшли на Україні якийсь науково-дослідний інститут. Син Андрія Борис розказує, вирощують астрагал на своєму полі в екологічно чистих умовах. Подальше від траси, мінімум 2-3 кілометри. Ніяких хімії, ніяких гербіцидів, добрив ніяких. Родина вирощує астрагал перший рік. Цієї осені, каже Борис Бедрій, спробували продавати висушену рослину на Литичівському ринку, та покупців поки нема. Вони запитують, я розказую, кажу, зайдіть в інтернет, бо не всі люди мають інтернет, особливо похилого віку. Староста села Петро Шуляк розповідає, перед поданням заявки на конкурс «Неймовірні села України» обговорювали проєкт із громадою. Багато кого цікавить таке, ну, скажімо, багато хто й дивиться з осторожку, не знає, чи вийде ваше щось, чи не вийде. Люди працьовиті, вони можуть виростити продукцію, а куди її збути – це є проблема. Співавторка проєкту Наталія Нянчук заварює лікувальний чай та розказує. 400 грам хрону на 3-літрову банку води настаюється, і кожних 3 години пити по 6 столових ложок. І це саме краще, що очищає легені. Зараз дуже актуальне питання очищення організму. А ми написали в своїй грантовій заявці, що саме село Головчинці знане такими старовинними рецептами омолодження організму, очищення. Ми прийняли таке основне рішення працювати на детокс. Тому, каже Наталія Нянчук, проєкт пройшов до фіналу, хоча за правилами конкурсу мав вибути. Вирощувати лікарські рослини є де, запевняє староста. Є багато дуже городів закинутих, бо раніше люди більше тримали господарство, невигодно те молоко здавати, бо ціна на молоко дуже низька. Зі слів Наталії Нянчук, грантові гроші частково вирішили проблему безробіття в селі. Всі, хто проживають в селі, всі, хто не мають роботи, всі, хто хочуть працювати, у нас люди дуже-дуже працюють. У січні проєкт доведеться захищати в Києві перед експертною комісією. Коли вдасться довести, що справа перспективна, Головчинецька громада отримає 100 тисяч гривень на розвиток. Староста села каже, за ці гроші купили б сушарню і не лише для лікарських рослин. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.